Так, озброївшись мечем Колесова, через кожні 50 сантиметрів лісничі Можнівського лісництва філії Черкаське лісове господарство роблять лунки для сіянців. Начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Перов говорить, молоденьку сосну та дуб висаджувати краще вручну. Це ручний інструмент, ми здійснюємо ручну посадку. Ми робимо луночку. Таку луночку робимо, щоб все коріння містилося і особливо воно не загнулося. Ми його пускаємо, розпрямлюємо його і потім знову робимо рух на себе, витісняємо повітря і придавлюємо цей сіянець. Розповідає, тут на площі 80 соток планують висадити більше 5 тисяч сіянців. Якщо ми все правильно зробимо і ми його вчасно робимо, то відсоток приживленості буде високий, в районі 90%. Не прижити сіянець може й через інші чинники, говорить лісничий філії Олександр Сидоренко. Чи правильно підроблене коріння, вчасно посаджений сіянець, щоб коріння, дуже важливо, щоб корінець був не загнутий, коли ми садимо його в землю, щоб корінець був не загнутий. І не пересохлий, додає лісничий. Для цього його обробляють перед висадкою. Коли ми викопуємо його із розсадників з наших, ми трошки підрубуємо трошки кореневу систему, щоб можна, бо в нього довге коріння, щоб не загиналося. Потім ми обробляємо також спеціальним гідрогелем Максимарин, який це вологонакопич, який протягом посушливих днів протягом літку віддає накопичує вологу і потім посушливі дні віддає рослині поживні речовини. Цієї весни лісівники Центрального лісового офісу, до якого входять філії Черкаської, Вінницької та Кіровоградської областей, запланували висадити 6,5 мільйонів сіянців, розповідає директор Центрального лісового офісу Олександр Дзюбенко. Враховуючи погодні умови, що тиждень назад була зима, а сьогодні вже літо, то терміни дуже обмежені. Максимум 7-10 днів ми повинні закінчити лісокультурну кампанію. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.